На перше, в цьому році судове засідання за головування судді Володимира Навроцького прийшли обвинувачений у побитті Артура Ананєва Ігор Слободян з адвокатом Романом Косюком. Прокурор окружної прокуратури Василь Гайдук, захисник потерпілого Дмитро Півень брав участь у засіданні онлайн. Всі разом ще раз дивилися відео з інциденту в Свято-Покровському кафедральному соборі на клопотання сторони захисту обвинуваченого. Адвокат обвинуваченого ставить питання експерту стосовно нанесених тілесних ушкоджень. Демонстровано судове відео, де видно, як якась особа махає ногами. Яким чином це відео, зважаючи на те, що говорить експерта, підтверджує факт закладення тілесних ушкоджень, які виявлені в області голови. За висновком експерта, потерпілому, який не раз лежав обличчям донизу, могли нанести ушкодження саме в голову. Свідок, якого на засідання викликав захисник Ігоря Слободяна, за словами адвоката, не виходить на зв'язок, тому вирішили відкласти засідання майже на місяць, на 9 лютого, і вислухати свідка бійки в соборі. Ігорю Слободяну сьогодні продовжили запобіжний захід до 11 березня 2024 року. За цей період обвинувачений не має права покидати населений пункт, в якому живе, а також з'являтися в суд за першим викликом. Нагадаю, у Хмельницькому міськрайонному суді триває розгляд кримінального провадження за обвинуваченням священика Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності Артура Ананєва, наразі військовослужбовцю, з яким ми зв'язалися телефоном та запитали, чого він чекає від судових слухань. Справедливе рішення суду, щоб він переніс покарання. У мене був забіг головного мозку, були там такі садини різні. Стосовно тої виплати, щоб вона йшла на волонтерські фонди і на мавіки в підрозділи, навіть там в мій підрозділ. Я писав на 200 тисяч, ну це два мавіка можна придбати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.